Громадські організації Дніпропетровська проведуть концерти у військовому шпиталі. Найближчий виступ відбудеться цієї суботи. Таким чином активісти вирішили підтримати військовослужбовців, які лікуються в нашому місті. Саме так вони можуть висловити бійцям свою вдячність. На пропозицію до участі місцеві артисти відгукнулися з задоволенням, адже впевнені, що бійці потребують уваги та пошани. В основному репертуар буде сучасна естрадна українська пісня. Вот. Плюс такая вот действительно позитивная тематика, чтобы подбодрить. Ну и, естественно, дать немножечко патриотизма на поддержку молодым ребятам, которые оказались вот в такой вот ситуации. У войны нет национальности. У войны есть одна национальность – это горе. И вот это горе хоть как-то нужно облегчить его, не знаю, тем пацанам, которые сегодня в госпитале. Именно пацанам, потому что для меня они пацаны. Это 18-20-летние ребята. Мне, слава Богу, 57. Вот, и поэтому завтра будем ехать. Леша, правда, сказал, Стас, ни одной лирической песни. Даем только позитив. Только позитив.